Це крихи прохмелеву, сила розкиду манів. На 1300 квадратних метрах музею розташовані 9 експозиційних залів. У них 768 експонатів. Усе тут комп'ютеризовано з вмонтованими екранами, світловими і звуковими ефектами. Екскурсія починається з часів Сарматського моря, яке було на території теперішнього городка мільйони років тому. Є експозиції про історію цукроваріння в городку, його цегельних заводів і броварень, та завершується періодом діяльності професора Сергія Виноградського, городчанина, науковця, воскову фігуру якого виготовили для цієї експозиції. Екскурсовод Павло Залуцький активує головний пульт, якого, каже, керує всіма комп'ютерами музею. За його словами, в краєзнавчий музей щодня приходять та приїздять відвідувачі. Як і молодь приходить, так і старші люди. Інколи навіть по 200 людей приходять, інколи навіть ми не всіх можемо прийняти. Тобто фізично велика увага до нашого музею, і він сьогодні стає туристичним центром нашого краю, але й всієї України. Городоцький краєзнавчий музей, який начальник відділу культури називає музеєм третього тисячоліття, не коштував місцевій громаді ні копійки, говорить Олег Федоров. Та розповідає, заклад збудував власним коштом та подарував жителям городка уродженість міста. Скільки саме коштувало будівництво закладу і наповнення його експозиціями, точної цифри Олег Федоров, каже, не знає. Приблизно, додає, 20 мільйонів гривень. І тепер музей на балансі очолюваного ним відділу. Сьогодні ми повністю беремо на себе відповідальність за утримання цього приміщення. Окремі експонати, вони мають дуже велику цінність. Технічне обладнання, яке є в музеї, йому можуть позаздрити столичні музеї. Директорка музею Світлана Олійникова каже: таким не має бути сучасний музей. Це була мрія. З її слів, квиток для дорослого музей коштує 40 гривень, для дітей – 20. Та розказує, жодна дитина за екскурсію грошей ще не платила. Про це, каже, подбав той самий меценат, який побудував музей. Квитки всі викупив для дітей. Та особливістю музею є його школа природничих наук, говорить начальник відділу культури. Аналогів немає просто ні в Україні, ні в світі. Поки що немає. Ми перші. Це те, що тут можуть навчатися діти кращі з кращих представників такої молодої наукової еліти, які досягли певних успіхів в природничих науках, ось вони тут здобувають ще додаткову освіту. У школі діють три проєкти, розповідає координаторка Катерина Бігняк. Тут поглиблено вивчається і хімія, і біологія. А також окремо у нас є напрямок, де ми розвиваємо soft skills, це м'які навички дітей. Ми навчаємося ставити цілі, працювати в команді і працювати над створеннями стартапів. У цій лабораторії на горішньому поверсі музею вчителі городоцьких та хмельницьких шкіл проводять школярами і студентами практичні заняття. Учителька Олена Слободян розказує про можливості новітніх мікроскопів та реактивів. Державні школи не завжди мають ось таке обладнання, і діти не мають змоги працювати в такій сучасній, добре обладнаній лабораторії. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.